В Україні скасують невиправдані та надмірні надбавки для державних службовців. Відповідний законопроект у першому читанні вже ухвалив парламент. Згідно з ним, буде проведена реформа оплати праці службовців завдяки впровадженню системи нарахування на основі кваліфікації посад. Ну, детальніше про реформу поговоримо зараз з Наталією Алюшиною, головою Нацагентства з питань державної служби. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Наталія, вітаю вас. Вітаю. Дякую за запрошення. Дякую, що з'явилися. Отже, реформа оплати праці держслужбовців. У Кабміні зазначили, що нова система посилить роль посадового складу і допоможе усунути зловживання під час нарахування виплат і додаткових премій. Що це означатиме на практиці? Так, так, і на практиці йдеться про обмеження максимального розміру щомісячних премій до рівня 30%. Також будуть скасовані стимулюючі виплати. Наразі їхній розмір не обмежений, залежить від суб'єктивного ставлення керівника. Натомість зросте базовий гарантований розмір посадового окладу. І з огляду на це заробітна плата стане прозорою, вона буде прогнозованою, вона буде зрозумілою для громадян і для державних службовців. Тобто реформа насамперед спрямована на забезпечення справедливості і зняття ризиків зловживань. Тут зростання ваги посадового окладу є важливим чинником в позиціонуванні держави як роботодавця, адже кандидати на посади державної служби чи в публічному секторі заздалегідь будуть знати реалістичний розмір свого доходу, який вони будуть отримувати під час проходження державної служби. Натомість зараз розмір окладу не дозволяє розраховувати обсяг гарантованого доходу, і він може відрізнятися від базового окладу, ну, кілька разів навіть. Угу. А чи буде впроваджений якийсь мінімальний оклад? Так, дивіться, основна частина в новій моделі оплати праці має складатися із фіксованої, тобто вона має бути не менше 70% заробітної плати державного службовця. Це посадовий оклад, це надбавка за ранг і вислуга, а також одноразова грошова допомога до щорічної відпустки. І варіативна частина, вона буде залежати від ініціативності, від своєчасності, якості виконання завдань і, можливо, там додаткове навантаження. І сюди також будуть належати премії, компенсації за додаткове навантаження. Я хочу підкреслити, що в четвер у нас відбулася нарада під головуванням прем'єр-міністра України. За результатами цієї наради було вирішено, прийнято рішення, що мінімальний розмір посадового окладу не може бути менше розміру мінімальної заробітної плати. З 1 січня 2024 року вона буде сягати 7100 гривень. Сьогодні мінімальний розмір посадового окладу, відповідно до закону, складає 2 прожиткових мінімуми, тобто 5178 гривень. Це неприпустимо і несправедливо. І стосовно найнятих державою державних службовців, своїх управлінців. Щодо надбавки за вислугу років, от, це теж особливість, на яку я хотіла звернути увагу. Максимальний розмір буде становитися на рівні 30% посадового окладу, по 2% за кожен рік державної служби. Да, дійсно, зараз він дорівнює 50%. Але я хочу звернути увагу ще раз, що розмір посадового окладу зросте. Відтак і надбавка буде розраховуватися від підвищеного посадового окладу. Ну, ви щойно сказали на початку про класифікацію посад. Ще раз, не кваліфікація, а класифікація посад. Ми маємо зараз прокласифікувати всі посади державної служби. Таким чином, ми можемо врахувати рівень оплати на подібних посадах в приватному секторі. Тобто розмір посадових окладів буде визначатися на основі класифікації посад. І такий підхід якраз підвищить спроможність держави як роботодавця. І фактично чинна система потребує сьогодні різних спеціалістів. Тобто вона буде враховувати, що спеціалісти, яких ми наймаємо як на ринку, вони мають бути ці заробітні плати так само конкурентно здатні із приватним сектором. Тобто, наприклад, юристи, управління персоналом, фахівці HR, або IT-фахівці, бухгалтери, фахівці з внутрішнього аудиту. Всі ці спеціалісти
мають різну цінність на ринку. А зараз в публічному секторі вони оплачуються практично однаково, всі як головні спеціалісти. Тому, якщо ціна, умовно кажучи, на певну позицію буде надто висока, припустимо IT, то держава втрачає можливість залучати конкурентні кадри. А з іншого боку, держава ще і втрачає вже наявні кадри. Ви знаєте, що сьогодні міжнародні проекти, приватні компанії, ну так би мовити, перекуповують державних службовців, пропонують їх набагато більше вигідніші умови оплати праці. Пані Наталі, якщо це призведе до більш високої якості державних службовців як фахівців, то я обома руками, ну хоча мій голос тут в даному випадку нічого не вирішує. Будемо чекати читання закону і прийняття. Це Наталія Алюшина, голова Національного агентства України з питань державної служби, була в нас на зв'язку. Я вам дуже дякую за розмову. Гарного дня.